17 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр» випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Президент Володимир Зеленський звільнив голову Хмельницької облдержадміністрації Вадима Лозового у зв'язку із закінченням строку повноваження. Відповідний указ з'явився на офіційному сайті президента. Іншим указом Володимир Зеленський призначив тимчасово виконуючого обов'язки голови Хмельницької облдержадміністрації. Ним став Володимир Кальніченко. Разом із Вадимом Лозовим президент звільнив ще 14 голів облдержадміністрації. 119 порушень через перевантаження великогабаритного транспорту зафіксовано з початку 2019 року на Хмельниччині. Про це розповів головний спеціаліст відділу державного контролю управління Укртрансбезпеки в Хмельницькій області Сергій Панчук. За його словами, за ці порушення нараховано майже 22 тисячі штрафу власникам автотранспорту. Наразі на Хмельниччині діє обмеження руху для вантажівок у зв'язку з підвищенням температури повітря. Де та скільки знаходяться майданчики для відстою транспорту, дізнавався Михайло Жила. Сьогодні температура навколишнього середовища сягає 28 градусів за Цельсієм. У той самий час дорожнє покриття прогрівається до 45 градусів. Згідно із законом України про дорожній рух, з метою зменшення руйнувань асфальтобетонного покриття доріг при температурних показниках повітря вище плюс 28 градусів за Цельсієм, вводиться обмеження на рух великогабаритного транспорту в день. Заборона стосується руху великого транспорту з повною масою понад 24 тонни та навантаженням на віз понад 7 тонн. Згідно постанови Кабінету міністрів, заборона руху діє в період з 10 ранку до 10 вечора на літню пору. За словами старшого державного інспектора відділу контролю та нагляду за безпекою на транспорті управління Укртрансбезпеки в Хмельницькій області Віктора Красняка, водій зобов'язаний зупинитися на вимогу інспектора. Ми зупиняємо транспортний засіб, пропонуємо йому пройти ваговий контроль. Водій на нижчій швидкості проїжджає вагу, вага рахує кожну вісь, сумірує, видає загальну вагу транспортного засобу. При виявленні перевищення більше 40 тонн проводиться документування перевищення вагових обмежень. Більше дивіться у випуску новин о 19-й. Сьогодні горіла квартира у багатоповерхівці на провулку Некрасова, що в обласному центрі. Про це нам повідомив тимчасово виконуючий обов'язки речника головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в Хмельницькій області Віталій Гричанюк. Причини пожежі наразі встановлюються. Загиблих та травмованих немає, додає Віталій Гричанюк. Пожежа виникла по вулиці Некрасова, провулок. Площа пожежі 5 квадратних метрів. Виникла вона на 9-му поверсі багатоповерхівки. Це 9-поверховий будинок. Було залучено 3 одиниці техніки, в тому числі і автодрабина там, і 6 чоловік особовий склад. Причина наразі встановлюється. Получається, вся квартира в смітті була, просто наші пожежники поки розбирали сміття, щоб добратися. От. Там дуже багато. Вся квартира просто закидана якимось сміттям. Постраждалих немає. Алея Героїв Небесної Сотні, що в Олишині Хмельницького району, перебуває у занедбаному стані через бур'яни, якими вона поросла. Про це повідомила волонтерка та ініціаторка створення Алеї Героїв Небесної Сотні Валентина Базилюк. За її словами, зверталась до сільської ради з проханням почистити алею від бур'янів, та їй відмовили. Чому, дізнавались наші кореспонденти. Сьогодні, дивлячись на це все, ви знаєте, душа болить і кричить. Так про занедбану алею Героїв Небесної Сотні розповідає місцева жителька Валентина Базилюк. За її словами, неодноразово зверталась до сільського голови Олишина з проханням скосити траву, якою поросли дерева. Я вже отаких листів написала, напевно, я не знаю, то що 30, це точно. І депутатам, і голові ОТГ, і директору комунального господарства. Ну, і просто пусто. Це для нас герої, це для нас болить душа, для них не болить душа. Валерій Подкалюк разом з сином Артуром допомагали висаджувати дерева на алеї Героїв Небесної Сотні. Каже, шокований побаченим тут сьогодні. Зараз на теперішній час приїхавши побачити таку картину, дуже неприємно дивитися, що воно так, ну, все заросло. Це слова мого сина, я нічого його не спонукав, каже, це зарості людської байдужості. Це дитина сама це все побачила. Дуже-дуже неприємно. В першу чергу це неповага до людей, які висаджували цю алею. Сам приймав участь у висадженні дерев і зараз шокований, що тут сталося. Все заросло,
Шкода людей, яким ці всі займалися, що вони тут приїхали, захотіли подивитися на цю красоту, а тут такі бур'яни. Віра Вовк – вчитель Іванковецької школи. Заразом жінка – депутат Олешинської об'єднаної тергромади. Каже, 6 червня у депутатів відбулася чергова сесія. За день до цього Віра Вовк звернулася з проханням покосити бур'яни на алеї Героїв Небесної Сотні. Я підняла питання на сесії, що такого ж не має бути, як, тому що вона ця алея є. За що, на що один із депутатів відповів, да, це очень, бо він на російській розмовляє, це очень хороше діло, тільки жаль, що це була не наша ідея, її треба підтримувати. Олешинська алея перебуває на балансі сільської ради. За словами сільського голови Віталія Осядлого, не косять траву, бо немає відповідного інструменту. Додає, цю проблему наразі вирішують. Попередня домовленість була з цим Василем. І з цим підприємцем у нас на комунальному немає цей мотокус. Ну, мотокуса є, нема до трактора куси, щоб обкусити. Була домовленість, що на цьому тижні ми скосимо, і ми вже там почали косити, і мотокуса поламалася. Алея Героїв Небесної Сотні в Олешині з'явилась у 2017 році, розповідає Валентина Базилюк. Каже, тоді висадили 180 кущів дерев. Щороку волонтери, школярі та військовослужбовці продовжують саджати дерева та квіти. Цьогоріч садять 1000 ірисів. Дарина Денисенко, Іван Мовчан, новини Поділля-Центр. 29 спортсменів Хмельницької області змагались на відкритому чемпіонаті України з веслування на байдарках і каної серед юнаків і дівчат з 2003 по 2006 роки народження. Чемпіонат відбувся в місті Ковель. Всього у змаганнях взяло участь 685 спортсменів, що склали 32 команди з України. За словами Віктора Флерчука, спортсмени вибороли 8 золотих медалей, 2 срібні і 9 бронзових. Взяло участь 29 спортсменів. Найкраще виступили такі спортсмени, як Дячок Софія. Вона стала дворазовою чемпіонкою в байдарці-одиночці на дистанції 1000 метрів і 3000 метрів, а також була третьою на 500 метрів, вихованка до ЮСШ Дон. Добре виступили Дежицька Анастасія, Зузуля Тетяна. Вони в каное двійці на 500 метрів стали чемпіонами України, а на 200 метрів були третіми. Губай Анастасія і Гайдаржи Олександра в каное двойці на 500 метрів серед молодших були третіми, а на 200 метрів вибороли золоту нагороду. Крім того, Губай Анастасія ще в каное одиночці на 500 метрів виборола бронзову нагороду. І вихованки ДЮСШ номер 2. Непогано виступили і хлопці. Демченко Роман і Попович Анатолій в байдарці двійці на 500 метрів були третіми, а на 200 посіли друге місце. На довгих дистанціях відзначились Сафронюк Юля. Вона в байдарці одиночці на 2000 метрів була третьою серед молодших, а Магріані Анастасія і Маланчій Тетяна в байдарці двійці на 2000 метрів стали першими. Віктор Флерчук додає, команда Хмельницької області увійшла до десятки кращих команд України. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 19:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!